Останні дзвоники у школах Дніпропетровської області пролунають до кінця місяця, але не в один установлений день. Навчальні заклади тепер самі можуть обирати дату проведення урочистостей. Майже вся область вирішила завершити навчальний рік 25 травня. У Дніпрі урочисті лінійки переважно пройдуть 31 травня. Формат події теж не диктують згори, його можуть обирати керівники шкіл. На 4 і 9 класи ще чекатимуть іспити, а на 11-класників – продовження ЗНО та випускні вечори. Безліч прикладів, де дійсно у новому форматі започатковані урочистості до свята останнього дзвоника. Але в першу чергу ми повинні тут дбати про здоров'я дитини. Керівнику потрібно до цього підійти. Скільки хвилин потрібно віддати дяді депутату, чи можливо це буде якась лінійка 10 хвилин, а потім буде якийсь квест або можливо це буде пікнік. Можна взагалі на лінійках уникнути виступів дядь депутатів? Ну, я знову таки говорю, що, мабуть, все залежить від керівника закладів. На мою думку, можна.